Друзі, привіт! Сьогодні 15 липня 2018 року. І ми на чудовому та прекрасному весіллі Андрія та Діани. І поки ми чекаємо наших молодят, візьмемо інтерв'ю в наших дорогих гостей. Доброго дня! Скажіть, будь ласка, що ми сьогодні тут робимо? Ми прийшли привітати наших дорогих Діану та Андрія і підтримати їх. Цей цікавий і важливий для них день. На весіллі? Чому? Як молодят звати? Андрій, Діана. Діана і Андрій женяться? Ну, то їм нас пригласили, то ми прийшли розділити з ними ту радість. Сьогодні весілля у Діани і Андрія. Ну, щоб відсвяткувати день народження. Ми на свадьбі Діани і Андрія. Коли ви познайомилися з нашими чарівними нареченими? Декілька годин назад. Ні, ну серйозно? Серйозно. Вчора. Серйозно? Серйозно. А ти? Вчора теж. Сьогодні. Серйозно? Так. Зранку. Ну, чесно, так? Да? Так. Вчора. Серйозно, так? Так. Сьогодні зранку. Які емоції ви переживали, коли молодят запросили саме вас на весілля? На серці. Ну, знаєте, якось все одно трошки так печально стає, тому що все-таки наші, рідні, і отак от підвозять. Нічого. Тобі все рівно? Шкода просто. А вам? Так і знову ж так буде. Жаль. Тобто вам все рівно? Так. Ніяких. Ніяких. Тобто вам все рівно? Розчарування. Що ви сьогодні подаруєте нашим чарівним молодятам? Мабуть, шкарпетки. Чорні? Ні, червоні і зелені. Блокнот. 28. Гривен? Гривень. І це нормально? Ти? Ні. 30. Це нормально? Ні. Шампунь. Ви в мене питаєте? Гривня. Ну, приблизно. Тисячу? Ні. Носки? А якого кольору? Не пам'ятаю. Як ви можете описати нашого красунчика, нареченого? Симпатичний чоловік. Симпатичний чоловік. Тобі подобається? Взагалі, як персонаж, так, не зовнішністю, але такими наділеними людськими якостями, можна сказати. Зелений. Тобі подобається він? Ні. Може, не буду. Великий, зелений. Тобі подобається? Так. А тобі? Да. Як він виглядає? Як Ваня. Схожий на нього? Так, да, такий великий. Він тобі подобається, не подобається? Не подобається. Хороше. Подобається тобі? Подобається. Красавчик мужчина. Він вам подобається? Мені не дуже. На вашу думку, хто сьогодні подарить найменшу кількість грошей нашим молодятам? Напевно, я не знаю. Федя. Сергій. Так все понятно. Він може, так? Як молодята збираються назвати свого первінця? Хав'єр. Роксолана. Хуан Педро. Рабиня Ізаура. Хулія Іглесіас. Куди молодята збираються поїхати відпочивати на медовий місяць? Ланівці. Там класно? Діана звідти, значить там дуже добре. Запрошуємо всіх в Ланівці, кажіть. Запрошуємо всіх до Ланівців. Під яку пісню молодята танцюватимуть свій перший весільний танець? Деспасіто. Тра-та-та-та-та-та-та-та. Тает лед. Як ця пісня, що ми тут чули? На маму я закохався. На маму я закохався. Під пісню Артура Пирожкова «Чика». Цвіт настроєння синій в душі. Що молодята зроблять в кінці весілля? Як вони будуть себе поводити? Нарешті це закінчилось. І в тому. В тому, величезно в тому. Нічого. Не знаю навіть. Ні разу не був в такій ситуації. Білі в ребрах. Щастя. У них голова болить. Відпочивають. Облегчення. Облегчення, так. Да. Скажіть, будь ласка, цікаве та оригінальне, а сам головне, нове привітання для наших молодят. Щастя, здоров'я. Щастя, здоров'я. Щастя, здоров'я. Щастя, здоров'я. Щастя, здоров'я. Щастя, здоров'я. Щастя, здоров'я бажаємо нашим нареченим. І на рахунок три кричимо їм гірко. Раз, два, три. Гірко, гірко, гірко.